Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 25 червня. У нулі часи було прийнято сіяти в цей день до обіду якесь біле зерно, а після обіду чорне, наприклад, гречку. Виконання цього правила гарантувало успіх. Максимальну температуру серед усіх міст Центральної України зафіксують у Кропивницькому. Там термометри показуватимуть 27 градусів із позначкою плюс в день. В інших населених пунктах буде на 2 градуси прохолодніше. Вночі в середньому обіцяють плюс 17. На заході буде трохи тепліше. Позаздрити можна мешканцям Ужгорода. У цьому місті погода буде ясною увесь день, а стопчики термометрів досягнуть позначки плюс 28. Таку ж температуру обіцяють і у Чернівцях. Жителі цього міста зранку до вечора грітимуть сонячні промені. Сонячна погода радуватиме також жителів Одеси та Сімферополя. У першому місті зафіксують найвищу температуру на півдні – 31 градус із позначкою плюс. У Херсоні та Миколаєві буде на 2 градуси прохолодніше, в усіх населених пунктах регіону буде сухо. Максимум 26 градусів вище нуля зафіксують у цей день на сході. Вночі термометри показуватимуть близько плюс 15. У всіх містах регіону буде сухо, а погода не буде похмурою весь день. Мешканців Харкова та Луганська порадить сонячний ранок. Тим, хто живе у Чернігові, хороший настрій гарантовано. Це місто єдине на півночі, якому не прогнозують хмарність. В інших населених пунктах погода змінюватиметься протягом доби. Найтепліше буде у Житомирі. Там стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 24. На градус тепліше буде у столиці. У світлу пору доби у Києві світитиме сонце. Вночі термометри показуватимуть плюс 17. Такою буде погода 25 червня. За місячним календарем це день милосердя і співчуття, душевної щедрості, готовності допомогти тим, хто цього потребує. На цьому все. З вами була Таїсія Головко. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.